Сьогодні, зокрема, був такий випадок, на лінію 102 зателефонувала молода дівчина, яка сказала, що до неї на телефонний здійснили телефонний дзвінок, повідомили, що її батько потрапив в дорожньо-транспортну пригоду і потребується значна сума коштів на його лікування. Не переконавшись в цьому, вона взяла більше 100 тисяч гривень, передала водію таксі, який з цими грошима зник на відомому напрямку. Коли вона отямила, що її, скажімо так, обманули, звернулася в поліцію, ну, добре, що він ще далеко не від'їхав, оперативно-розшуковими заходами його встановлено, затримано. Встановлюється особа, яка здійснювала телефонний дзвінок, оскільки, ну, вже на зараз відомо, що телефонний дзвінок здійснювався з міста Одеси. Тому зараз тривають слідчі дії, шукають працівника, ну, чоловіка, який здійснював цей дзвінок, і, скажімо так, думаю, що цей злочин буде розкритий ближчим часом.